7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Унаслідок обстрілів на сході один український військовий поранений. Напередодні противник 4 рази відкривав вогонь по наших позиціях. Поблизу Водяного та Новотошківського окупанти били з кулеметів і стрілецької зброї. А по опорних пунктах неподалік Авдіївки та Новолуганського – з гранатометів. Українські бійці адекватно відповідали. Втрати противника уточнюють. На передовій побував напередодні наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Кинулися перед собою гранату ночі. Відьомо доложили, що по ним стріляють. Після цього, спустя минуту, по нам почались постріли. Фронтова Мар'їнка. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Найманці відкривають вогонь, залякують мирне населення і прицільно б'ють по армійцях. Ось результат таких обстрілів. Внаслідок попадання ворожої протитанкової керованої ракети в даний автомобіль, в нас загинув один військовослужбовець, який знаходився за кермом даного транспортного засобу. Двоє військовослужбовців, які знаходились всередині, були поранені. Солдати не нарікають, адже це війна. І вони теж мають аргументи для окупантів. 4 роки він не давав тут життя нікому і спокій. Всім бригадам. Він не давав нікому, ні мирному, ні військовому. Ну, на даний час це... Наша бригада це позиції знищили, бо ми показали противнику, що ми можемо його дістати. Хлопці розповідають, бойовикам не тільки дали по зубах, а ще й просунулися вперед майже на кілометр. Зайняли нові позиції, звідки супротивник обстрілював фронтове містечко. Вони спокійно в себе ходили, ми їх наблюдали, водили дівчат в бліндажі до себе. З ним було хорошо і весело. А звідки такі дані? Ну, їх ж видно було. В них дистанція маленька. Військові певні, нові позиції стратегічно важливі, адже вони розташовуються на висоті. Одна з тих, хто брав участь у цій операції – пані Надія. Жінка на Донбасі з перших днів війни пішла добровольцем. Мар'їнка, Піски, біля Донецького аеропорту, шахта Бутовка, було дуже гаряче, бо там втрати були. Я на даний момент поховала 64-друга на цій війні. Ви знаєте, боляче, але мені здається, що воно наоборот дає стимул. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Здебільшого тут триває війна снайперів. Один постріл в їхню сторону, це вже пригнічений їхній стан моральний, ну, на зменшений рух, десь тиждень часу як мінімум. От. Але є місця, де їх не вчить. Тобто ми приїжджаємо, відпрацьовуємо. Проходить день, два, три, чотири, знову ходять, знову відкриває вогонь вони. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Президент України Петро Порошенко, як і обіцяв, влаштував напередодні дебати на НСК «Олімпійські». Оскільки інший кандидат у президенти Володимир Зеленський не прийшов, то фактично відбулися монодебати Порошенка поруч із порожньою трибуною опонента. Відповідаючи на запитання журналістів, президент заявив про намір ліквідувати посади голів обласних адміністрацій. Також глава держави повідомив про кадрові зміни у службі зовнішньої розвідки. Я буду ініціювати зміни до Конституції, де посади голів обласних державних адміністрацій будуть ліквідовані. Бо це є продовження реформи децентралізації. Виконавча влада передається громадам, і це є реалізація реформи, в якій 3-4-5 років ще ніхто не вірив. Контрольні функції, в тому числі і контроль суверенітету і територіальної цілісності держави, залишаються в префектів. І останнє. В п'ятницю першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки генерала Сьомочку звільнено з посади. Щонайменше 5 повідомлень про мінування 4 готелів, торговельного та мистецького центрів отримали столичні правоохоронці напередодні. За адресами одразу виїхали групи вибухотехнічної лабораторії, кінологи та рятувальники. Утім, ніде вибухонебезпечних предметів не виявили. Схожа ситуація і в Дніпрі. Там із аеропорту та торговельних центрів через анонімний телефонний дзвінок евакуювали усіх пасажирів і відвідувачів. Усі повідомлення, що надійшли в поліцію, виявилися неправдивими. Нашої з вами допомоги потребує маленький Макар Кириченко. У хлопчика ретинобластома. Це рідкісне онкозахворювання, яке вразило сітківку ока дитини. Тепер потрібна невідкладна операція.
У свої 2 місяці маленький Макарчик постійно тішить батьків чимось новеньким. Тримає голівку, активно рухається та радіє життю. Як бабусі його смайликом називають, він так посміхається, йому так все цікаво. Він у нас коли тільки родився, і він вже почав, як дорослий, розглядати світ навколо. Та нещодавно батьки помітили, пізнавати світ Макарчику не дозволяє хвороба. Праве око дитини почало незвично світитися. Помітили, що світліє зрачок. Спочатку думали, що це просто звичайний відблиск, але коли начали присматриваться внимательнее, мы начали переживать, и потому сразу же забили тревогу и сразу обратились к специалисту. Після численних обстежень та аналізів лікарі повідомили, у малюка – ретинобластома або ж рак сітківки ока. Статистика свідчить, з таким діагнозом народжується 1 дитина з 15 тисяч. Пухлина поширюється на весь організм. У Макарчика 5-та стадія. Ми говоримо про збереження життя. На нашу думку, найбільш оптимальне – це видалення очного яблука, а далі вже по результатам патогістології – визначення подальшої тактики лікування. Якщо пухлина не проросла зоровий нерв, не проросла хореїду і стінку очного яблука, можливо, далі спостерігати за дитиною. Якщо є розповсюдження по стінці очного яблука, необхідно проводити хіміотерапію. Для порятунку сина батьки Макарчика обрали клініку у Німеччині. Однак рахунки у ній сягають 70 тисяч євро. Таких заощаджень родина не має. Це дуже складно, коли всього лише 2 місяці дитину, і він тобі улыбається, а ти дивишся в этот глаз и понимаешь, что это болезнь. Ты ее видишь, но ты ничего не можешь сделать. Щоб розпочати лікування сина, у Кириченків залишилось менше тижня. Юлія Касян, Олег Невідомський, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Родина просить усіх небайдужих допомогти їм урятувати Макара. Реквізити картки хлопчикової мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Чоловік, який напав на авто посла України у Великій Британії, Наталій Галіваренко, виявився психічно хворим. Його відрядили на примусове лікування. Про це повідомили в поліції Лондона. Перевірка психічного стану за законом триватиме 28 днів. До висновку лікарів зловмиснику не можуть висунути обвинувачення. Нагадаю, цієї суботи в Лондоні службову машину посла України навмисно протаранив автомобіль. Коли на місце прибула поліція, нападник скерував авто і на правоохоронців. Ті мусили відкрити вогонь. Унаслідок тих подій ніхто не постраждав. За словами очевидців, протягом кількох годин перед нападом чоловік гучно слухав у машині українську музику. Снігова буря вирує у США. У 2 аеропортах Чикаго через негоду скасували понад 100 авіарейсів. Напередодні, за даними синоптиків, був найбільш сніжний день у місті цього місяця з 1961 року. За добу в середньому випало близько 120 сантиметрів снігу. По штатах Техас і Міссісіпі також ударила стихія. Там цими вихідними пронісся потужний торнадо. Найбільше постраждало місто Франклін. Загинули 2 дитини. Ще близько 10 людей зазнали травм. Вітер позривав лінії електропередач, поруйнував десятки будинків, місто повністю знеструмило. У Франкфурті на Майні видовищно знешкодили 250-кілограмову бомбу. Американський авіаснаряд часів Другої світової виявили у річці під час навчання з дайвінгу. Підірвати небезпечну знахідку вирішили просто у воді. Гучний вибух утворив величезний фонтан. Перед саперними роботами із місцевості довкола евакуювали близько 600 людей. Після детонації експерти підтвердили безпечність території і дозволили відновити рух прилеглою автодорогою. Версальський палац відкриває для відвідування апартаменти французьких королев. Після 3 років реставрації туристи в усій красі зможуть побачити кімнати, де упродовж століття жили 3 монархині та 2 дружини спадкоємців престолу. Саме звідси тікала остання королева Марія Антуанетта під час революції. У музеї впевнені відреставровані приміщення приваблять багатьох шанувальників французької історії. Щороку Версальський палац відвідують кілька мільйонів туристів. Це дуже важливе місце у Версальському палаці, так само, як і апартаменти короля. Це частина центрального корпусу усього комплексу, а також ціла сторінка великого туру по Версальському палацу. І маю сказати, що наш музей ніколи ще не був таким відкритим для відвідувачів, як цьогоріч.
Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.